Вітаю, шановні телеглядачі! Якщо вам цікаво, що із собою принесе Новий рік, рік жовтої земляної свині, чи чекати від нього пасток, або готувати мішки для вдачі та щастя, наш святковий випуск саме для вас. Про таємниці Нового року розповім вам сьогодні я, Олеся Вайнер. Отже, фахівці стверджують, що символ року не любить конфлікти. Він спокійний та миролюбний, має сильну витримку і терпіння. Тому господиня року буде до вподоби тим людям, які налаштовуються на позитивний лад та стануть підтримувати енергію світу і конструктивних рішень. 2019 буде роком тихого, домашнього затишку та спокою. Але що саме жовтосвинка приготувала людям, які прийшли у цей світ під сузір'ям раку? У 2019 році усі представники цього знаку зодіаку повністю будуть віддаватися робочому процесу. Начебто нічого поганого у такому шляху немає, адже ракам вдасться реалізувати безліч вельми прибуткових проєктів. Ось тільки оточуючим подібна поведінка здаватиметься дивною, а тому більшість з них просто зникне з вашого рака горизонту. Однак така ситуація має і гарну сторону. Вам стане зрозумілим, хто з ваших оточуючих є найближчими та найріднішими. Важливо зазначити, що якби ви не намагалися продуктивно виконувати свої обов'язки, більшої результативності праці вдасться досягти тільки у команді. Зрозуміло, що на особистому житті постійна зайнятість позначиться не кращим чином. Вихід є, не замикайтесь у собі. До кінця третього кварталу астрологи рекомендують ракам відправитись у подорож, щоб завести нові знайомства, можливі навіть завести романтичні відносини. 2019 рік – чудовий час для раків, щоб зайнятися спортом. Поки пару зайвих кілограмів раптом не перейшли в округлі форми, і тоді вже не буде можливості їх приховати. Усім ракам та й нам з вами корисним бути більше часу проводити на свіжому повітрі у приємній компанії. Нехай у новому року до будинку кожного з зодіакальних знаків постукає щастя. Що це слово включає в себе, вирішуйте самі. Головне, щоб воно не оминуло вас стороною. З Новим роком!